Мій син строковик на даний момент, і він знаходиться в полоні. 80 днів він був в Азовсталі. Інна Тютюн із Сумської області. Жінка приїхала до Кременчука, де під міською радою зібралися родичі військових, які перебувають у полоні. Її син потрапив у полон 18 травня 2022-го. Останні відомості про те, що він знаходився на лютий місяць, тобто вже більше півроку, я не знаю навіть, де він, і він знаходився в Камишині Волоградської області. Це одна із самих важких колоній, де важке перебування, де їх мучають голодом. Вони сидять в камерах по 4 чоловіка, їх нікуди не випускали на той момент. Усього біля Кременчуцької міськради зібралося близько 3 десятків людей. На акцію зібралися родичі військових, які потрапили в полон у Маріуполі. Вони з різних регіонів України. Приїхали, аби звернути увагу влади, суспільства, інших країн та міжнародних організацій на те, що їхні рідні понад рік перебувають у російському полоні. Про це Суспільному розповіла учасниця акції Інна Тютюн. Для цього вирішили організувати пішу ходу з Кременчука до Києва. Волю захисникам Маріуполя! Події – це для того, щоб донести посил до міжнародних країн, до країн, які зараз на даний час дуже занепокоєні станом, який в нас відбувається в країні, що ми будемо боротися до кінця за наших полонених, щоб вони повпливали все ж таки на країну-агресора ще більшими санкціями, ще більшим можливим впливом. Я півтора року не живу. Я була в Женеві, в Червоному Хресті, в офісі їхньому. Да, вони там не дуже нас чекають, але я туди потрапила. І з усіми органів ООН ми писали, на онлайн-зустрічі були ми в ООН. Це таке позоріще, що вони все говорять про те, що це у нас такий кейс, ми не маємо права ні на що. Ні треба ні вимагати, ні їхати нікуди, ми не маємо права. Якщо Червоний Хрест хоч проситься, то ООН це взагалі жах. Чекає сина з полону і Жанна Зубрицька з Кропивницького. Від побратимів знає, що він живий, говорить жінка, однак востаннє із ним спілкувалась торік у травні. Останнє нормально ми не поговорились. Це був телефонний дзвінок. Навіть хвилини не було. Всі організації, я зверталася, це МЧХ, ООН, поліція, СБУ, прокуратура, військова частина. У відповіді чекайте. Але ж чекаємо ми вже дуже довго. Анастасія Крисак свого нареченого не чула увесь час, відколи він у полоні, від середини травня 2022-го. Відомостей ніяких про нього немає, тому що Росія не пускає нікого до військовополонених, ми не знаємо абсолютно нічого, ні в якому вони стані, ні стан їхнього здоров'я. Це буде піша хода, звісно, ми хочемо пройти якнайбільшу кількість відрізку дистанції, але яка посильна нам буде. Це буде тривати кілька днів, фініш буде в Києві. І в Києві знову ж відбудеться велика акція вже з доєднанням більшої кількості людей. Нам потрібно розголос, нам потрібна міжнародна спільнота, нам потрібна підтримка у визволенні полонених. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.